Сюжет картини українського художника в чеській книзі рекордів. З полотна Ростислава Прокоп'юка зробили шоколадну копію. Солодка репродукція ексклюзивна, тому і потрапила до книги рекордів. Докладніше з Праги далі. Ростислав Прокоп'юк – практикуючий психолог. Вже кілька десятків років він мешкає у Чехії. Написання картин – це його багаторічне хобі, а після початку війни в Україні він почав на них заробляти. Гроші віддає на закупівлю ліків для українських військових шпиталів. Благодійний проєкт Ростислава називається «Подаймо руку Україні». Картини продаються в тому випадку, що це конкретна річ, тому що завжди я посилаю фотографії людей, які ці ліки дістали, гроші, куди це пішли, і люди бачать реальну ціль. Картина «На хвилях» коштує приблизно $350. Нещодавно до українця звернулися чеські шоколад'є та запропонували зробити шоколадну копію. Я швиденько зняв картину з стіни, дав їм, вони мені за тиждень привезли прекрасну річ, а я на ту картину подивився, кажу, це чудо. І мені прийшла думка задзвонити до офісу книги рекордів і пояснюю ситуацію, коли сталася така картина в шоколаді. Вони сказали, такого немає, реєструйте. Картину зробили з бельгійського шоколаду. Важить вона майже 2 кілограма. 12 червня це досягнення внесли до чеської книги рекордів. Рекорд задокументовано. Вітаю вас. Шоколадну копію так само можна придбати. Стартова ціна солодкого витвору мистецтв – $265. Кошти з її продажу українець також відправить для допомоги пораненим бійцям, що боронять його батьківщину. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний. З Праги для Заман, АТР.